Витягти на берег, зробити штучне дихання та викликати швидку. У Дніпрі на Монастирському острові рятувальники провели навчання. Відпрацьовували ситуації, що найчастіше трапляються на пляжі. Спочатку човном до берега доправили чоловіка, який застряг на буйку. Потім уплав, витягали потерпілого та надавали йому першу допомогу. Також загасили багаття, що раптом спалахнуло на піску. Такі майстер-класи для дніпрян проводять двічі на рік, адже кількість тих, хто гине на воді, не зменшується. Цьогоріч потонули вже 16 жителів нашої області. Если мы слушаем, что дыхание не восстановилось, тогда мы делаем сидящую выдыхательную реанимацию. Это положение рук таково, и это 30 нажатий и 2 вдоха. 30 нажатий и 2 вдоха. Мы это делаем до приезда скорой помощи. Свідомість наших громадян стосовно своєї безпеки при поводженні водних об'єктів залишається на надзвичайно низькому рівні. В цьому році на всіх пляжах міста Дніпра будуть чергувати наші рятувальники на цих трьох пляжах, які вийшли в місті Дніпро, які будуть забезпечувати безпеку громадян.